Добрий день вам. Що то робиться? Це не від нас залежить. Нас послали, ми возимо. А хто вас послав? Є такі. Хто? Є такі. А можна фамілію? Ні. Ви не знаєте? Ні, ставати. А ви шофер тої машини? Так. Ото є шофер, ви машини, так? А як вас звати, можна запитати? Ні. Це таємниця? Дякую вам за інформацію. Прошу? Що ти знімаєш, питай? Я знімаю вашу роботу. А ти маєш право знімати? Маю. Покажи документ. Кому показати? Десь, позвони до вас, нехай діти сюди. Позвони до вас, нехай діти сюди. Я серйозно кажу, що ти не мав діти сюди. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Ви можете сказати, що ви тут робите? За компанію! Скажи, будь ласка, а чого ти сюди приїхав? Заправитись. Заправитись де? Землею? А чого землею? А чим? Соляри. А де тут заправка соляри? Вони хотів купити. Вони продають соляру? Не мені хотіли продати. А вони продають? Не мені хотіли продати. А за гроші? А чого за гроші? А як? А як виходить? Ну продають за гроші. А чого продають? А за... Ну ти кажеш продати за гроші. Ну хотів взяти в них соляру. А, ти приїхав просто взяти соляру? Так. А, ну це нормально, це класно. А так. Для чого ви мене фотографуєте? Я не тебе фотографую, я фотографую машину, природу. А для чого машину фотографуєте? Ну, цікаво, чому машина заїхала туди, де грузять землю за солярою. Правда ж цікаво? А чого цікаво? Ну, я, наприклад, мені то цікаво. Я думаю, що я передам ці матеріали в правоохоронні органи, хай вони розберуться. Ні. Можливо, я щось неправильно роблю, хай мене притягнуть до адміністративної відповідальності. Можливо, ви щось неправильно робите. Ну, я ж говорю так, як є, я ж не лукавлю. Засвітився чомусь, так? Так прочитають маршрутки, бля. Ну да. Що там? Поїсно воскрес? Ну що там? Які проблеми? Та ні, немає ніяких проблем. Ви приїхали до нас, помогти нам? І запитатися? Що там? Ну, крадуть землю Яворівську. А чого крадуть? Ну, хтось купає якимось трактором невідомим, якась машина, ніхто нічого не пояснює. Ми вважаємо, що це крадуть землю. Ви як думаєте? А що тут? Ні, просто поясню, як то звичайно крадуть. Ну так, крадуть, це без дозволу беруть землю. Угу. І куди вони її вивозять? А от ми не знаємо, ми питаємося в них, вони кажуть, ми не знаємо, ми не кажемо. Цей товариш теж не хоче говорити, грузить, каже, я тут все роблю, все нормально. Другий товариш каже, мені так сказали, ну цей, що поїхав, типу, ну ніхто нічого не знає, ну так от все відбувається. Ми питаємо, хто, що, звідки, хто надав, може хтось якісь дозволи має, ну так, поцікавилися. Сам знаєш, ніхто дозволів не має, ну що ми діти маліші. Ну якраз хай розбираються, чому немає ніяких дозволів. Угу. Ясно. Там я собі там на город хотів трохи підсипати. А то що дуже забагато на город підсипати? Цілий крас? Чи на чужі городи? Що то є? Багато? Допустимо, один крас вам на город, а ті другі краси, щось, наскільки я знаю, там город ваш не є.
Де там? Ну, на біля Христа, допустим. Як то? Раз туди вони їдуть? Допустим, в кінці Курівки, остання хата Курівки. Курівка, Курівка. Та то, що ти сам крас вивіз. Речі, їдемо з ним красом, їдемо. Ну, а де така, але що, що саме обідно, що ви купаєте на чужих полях? Ви купаєте на людських полях. Я то водію бульдозера, ну, трактор пояснив, що є людські поля. Пан Роман, то ви, то ваша вказівка, ваші люди? Так. То ви там казали, щоб не купали? Я попросив, мені треба землю було, подивилися, де тут є менше більше, щоб новородиться. Ну, але ж не звернули. Ну, то ваші люди, ваша машина? То не є моя власна машина, я попросив, щоб мені привезли. А, тобто ви порішали, щоб нам привезли? За один крас землі домовились. Чи ви домовили за саму саме видобування землі? Ой, хлопці, ну що ми будемо розказувати? Там мені ніхто не розказує, просто говорю, цікаво, ні, чому так? Мені треба город підвезти землю, от вони мені той, визвозять. Ну я зрозумів, значить, ну хай вони тоді відповідають, до чого тут ви, хай вони відповідають. Вони, ви замовник, скажімо так, а вони виконавці, я так розумію. Yeah. Тобто але хай вони... брати крадене, купляти, то є співучасть у злочинстві, так що це така сама... Ну це хай розбирається від правоохоронні органи. Ми нічого не, нікому нічого поганого не робили, нічого нікому не нахамили, ми культурно запитали, культурно пішли, нікого нічого не рухали, нікого не, ну... Yes. Ми не, ну, не думаємо, що ми там когось чимось образили. Чи вас, наприклад, чи ваших людей, яких ви попросили. Ми просто думаємо, щоб, ну, що всі мають знати, що беруть землю без дозволу. Ну, це, я думаю, що нічого поганого в тому нема. Значно. Тобто, якщо хтось бере, ну, скажімо так, нашу спільну землю і кудись вивозить. Ну ви ж теж єврівчанин, то теж ваша земля так само, як моя. Ну я розумію, ну от дивись, що тут двор робиться. Ти нічого не фотографуєш, нічого. Ми і то фотографували, от із-за того, трохи тут кажу, покрали, трохи тут покрали. Нічого не покрав, я ж не вожу, там не продаю, що взяв собі і попросив людину, мені треба на город, розумієш? Я знаю добре, хто ви такі, де ви живете. А я живу. Я добре знаю, кому ту землю вивезли, бо я особисто на власні очі сьогодні бачив, як ти два крази скинули не у вас на городі. А де? Ну я вам пояснюю. Один крас. Ні, просто мені самого інтересно, скажи, щоб я знав. Я вам говорю, один крас, остання хата Курівки. Номера нема, бо там новобудова. Заве повезли землю туди. Один крас кинули митко, вроді, якщо я не помиляюся, прізвище, зразу біля Христа. Він якраз зараз тачками возить ту землю на подвір'я. Це вже плохо. Ні, серйозно, бо я говорю, як є, то там, я ж то знаю, якби то взяв ту землю, продавав, то так. Є далеко, є Вільшани, це село, де ніхто нічого не робить, ніхто ніде не ходить. Пішли собі там землю, я всяке розумію, треба землю купити, ну, на город, ну. На болоті живеш. Насправді землі там багато на кар'єрі, там бери не хочу. Так, але чому всі риють тут, де ближче? Тут? Я розумію, ближче, менше солярки, але я знаю, що добре, що то є бака поле, то одне було, а сусіднє то вже не бака поле. Ну, так що, ні, я мова інакше йде про те, що там, я не знаю де, ну, де ви кажете, там є мергель, там є наша траса, там є мергель, а не той, не земля. То нікого не ображає, просто запитали, що ви робите, ми сказали, то не твоя справа, позвони там, приїде зараз. Це так, ми думали, хто приїде, приїхали ви, ну, так поняв, що до вас дзвонили. Ні, перезвонили, бо вони кажуть, прийшли якісь люди, питаються, що до чого, куди. Ну ми ж ну, просто запитали, ми ж нічого не робили погано, ми просто запитали, хто що робить і все. Ми зафіксували це та їдемо звідси. Yes. Ми просто хочемо, щоб про це всі знали. Справедливість мусить бути. Так, щоб хто звідки. Не за то люди вмирають, щоб ми жили далі у таких ямах, в такому чомусь непонятно. На тому треба відводити свої кар'єри, свої землі і звідти музити. То є моя, добре, тепер, моя думка. Ні, ми вже так розмовляємо, можемо набагато темпу розмовляти, хто воює, хто не воює. Ні, я говорю суто про ту землю, я більше нічого для того, ви самі знаєте, є кар'єр. Кар'єр робиться, відведеться спеціальне місце для кар'єру, для того, щоб цю землю продавати. Так, правильно. Та земля не продається. Ти розумієш, що в мене на городі, я тобі не буду розказувати, показувати, хоч приїхали подивитися, що там є вода стоїть. Я під'їхав, привіз собі той. Землю. Дома машина по подвір'ї, город, вода стоїть, мусимо попросити, щоб підвезли пару машин. Я не розумію, ну я розумію, що вас ви хочете висвітлити, то вийде так, що я рішився взяти. Тільки добре, давайте, може ви не в курсі, ми підемо покажемо, скільки то пару машин вийшло. Там ви можете ні, та туди нема чого йти, та ми знаємо, що там є. Ну, та ви там дивились. Ми це знаємо. Я тобі говорю, що до мене сугубо привезли. А, ну, ви про це говорите, що ви є просто. Я попросив, щоб мені привезли. Щоб люди нагрузили і привезли. Поїхав десь далі. Можна розкрутити, зробити і так далі.
Ні, ну так, ну ми ж не забороняємо цього робити, ну робіть, ну ми ж хіба проти. Ну ми ж не говоримо, не б'ємо нікого, з палками не приїхали. Робіть, ну ви робите благе. Ну ви вважаєте, що ви робите добру справу, засипаєте свій город в батьків. Ну ми це поважаємо вашу роботу. Ми ж не говоримо, що це погано. Робіть добру справу і далі, купайте далі, ми ж нічого не говоримо. Просто що є якісь рамки закону, які треба виконувати. Тобто, якщо ви вважаєте, що ви робите все правильно, значить ви зазвичай за що не переживаєте. А ми вважаємо, що ми робимо теж добру справу. І ми ні за що не переживаємо. Ну що, будемо дякувати, їдемо тоді. Дякуємо за розмову. Не ображайтесь. А й за що? Не ображайтесь. Ви запитали, то я поясню. Добре, добре. Тому що наша земелька Єлоївська, це є золотий фонд. Давайте ми його...